Так, наші героїчні лопати приїхали. Сюди скільки може сказати? Кладочки? А ось якраз сюди, так. Где-то складывать. Друзі, ті самі донати на лопати зібрані, лопати приїхали, підуть на користь нашим ЗСУ. Легендарна лопата з легендарним Петром, яка тушила пожежі на Житомирщині, і далі поїде на фронт рубашить русню. Отакі справи. Всім вдячні, всі молодці, рухаємось далі. Разом переможемо. Гуманітарний контрнаступ в дії.